Добрий день, дорогі учні! З вами я, Олена Олексюк, учителька математики. Сьогодні ми навчимося порівнювати раціональні числа. На координатному промені точка L з координатою 6 розташована правіше від точки K з координатою 1, тому 6 більше за 1. Таку властивість має й координатна пряма. На рисунку точка А з координатою 3 розташована правіше, ніж точка Б з координатою мінус 6. Тому 3 більше за мінус 6. Отже, більшим із двох чисел є число, розташоване на координатній прямі правіше. Пам'ятай, що на координатній прямі будь-яке від'ємне число розташоване лівіше від будь-якого додатного числа. Тому будь-яке від'ємне число завжди менше від будь-якого додатного числа. Наприклад, 5 більше мінус 4, 5 більше мінус 1, 2 більше за мінус 4, 2 більше ніж мінус 1. На рисунку точка А з координатою мінус 1 лежить правіше, ближче до нуля, від точки С з координатою мінус 4. Тому мінус 1 більше за мінус 4. Зауважимо, що модуль мінус 1 менший, ніж модуль мінус 4. Отже, із двох від'ємних чисел більшим є те, модуль якого менший. На координатній прямій число 0 розташоване лівіше від будь-якого додатного числа та правіше від будь-якого від'ємного числа. Отже, будь-яке додатне число більше за 0 записують у вигляді нерівності а більше за 0. Будь-яке від'ємне число менше за 0 записують у вигляді нерівності а менше за 0. Якщо а – невід'ємне число, тобто додатне або нуль, то пишуть. Читають а більше або дорівнює нулю. Якщо а – не додатне число, тобто від'ємне або нуль, то пишуть. Читають а менше або дорівнює нулю. Використовуючи ці позначення, запишемо властивість модуля числа а так. Модуль А дорівнює А, якщо А більше або дорівнює нулю. Модуль А дорівнює мінус А, якщо А менше за нуль. Завдання 1. Яка з двох точок розміщена праворуч від іншої? N з координатою 3,5 чи C з координатою мінус 1? D з координатою мінус 2 чи O з координатою 0? С з координатою мінус 1 чи Д з координатою мінус 2? Б з координатою Б чи С з координатою мінус 1? А з координатою А чи Б з координатою Б? Розв'язання. Точка Н з координатою 3,5 розміщена праворуч від С з координатою мінус 1. Отже, 3,5 більше за мінус 1. Точка О з координатою 0 розміщена праворуч від Д з координатою мінус 2. Отже, 0 більше за мінус 2. Точка С з координатою мінус 1 розміщена праворуч, ближче до нуля, від Б з координатою Б. Отже, мінус 1 більше за Б. Точка А з координатою А розміщена праворуч від Б з координатою Б. Отже, А більше за Б. Завдання 2. Запишіть у вигляді нерівності твердження. Перше – 43 – додатне число. Друге – мінус 7,2 – від'ємне число. Третє – М – невід'ємне число. Четверте – С – недодатне число. Розв'язання. Перше – будь-яке додатне число більше, ніж 0. Отже, 43 – більше за 0. Друге – будь-яке від'ємне число менше, ніж 0. Отже, мінус 7,2 менше за 0. Третє. Оскільки m – невід'ємне число, то m більше або дорівнює 0. Четверте. Оскільки c – недодатне число, то c менше або дорівнює 0. Завдання 3.
Запишіть числа мінус 1,7, 0, мінус 0,7, 0,2, 2, мінус 2,85, 7,23, мінус 2,84 у порядку спадання. Розв'язання. За умовою треба записати числа від найбільшого до найменшого. Найбільшим із чисел, які розташовані на координатній прямій праворуч, є число 7,23. Потім 2, 0,2, 0. Оскільки серед від'ємних чисел найбільшим є число, у якого модуль найменший, то порівняємо модуль від'ємних чисел. Модуль мінус 0,7 дорівнює 0,7. Модуль мінус 1,7 дорівнює 1,7. Модуль мінус 2,84 дорівнює 2,84. Модуль мінус 2,85 дорівнює 2,85. Отже, числа розташуємо так. Мінус 0,7. Мінус 1,7, мінус 2,84, мінус 2,85. Відповідь. 7,23, 2, 0,2, 0, мінус 0,7, мінус 1,7, мінус 2,84, мінус 2,85. Завдання 4. Скільки цілих значень х задовольняють нерівність? Х більший або дорівнює мінус 4,5 і менший або дорівнює 5,8. Розв'язання. На координатній прямій зображено точки М з координатою мінус 4,5 і К з координатою 5,8. Між цими точками розташовані цілі числа – мінус 4, мінус 3, мінус 2, мінус 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5. Отже, цілих чисел, що задовольняють нерівність, тобто перетворюють її на правильну нерівність – 10. Відповідь – 10. Завдання 5. Знайдіть усі цілі значення х, за яких є правильною нерівність. Модуль х менший або дорівнює 4. Розв'язання. Є два числа, модуль яких дорівнює 4. Це числа 4 і мінус 4. Оскільки модуль – це відстань від початку відліку до точки, яка зображає це число на координатній прямій, то цілі числа, що знаходяться між мінус 4 і 4, є числами, за яких нерівність є правильною. Отже, числа, за яких нерівність є правильною – мінус 4, мінус 3, мінус 2, мінус 1, 0, 1, 2, 3, 4. Сьогодні ми навчилися порівнювати раціональні числа. На наступних уроках будемо виконувати арифметичні дії з раціональними числами. На цьому в мене все. Дякую за увагу і до нових зустрічей!